Нещодавно військовим керівництвом регіону було прийнято наказ, який обмежує роботу розважальних закладів та закладів харчування. Зрозуміло, що це було зроблено з міркувань безпеки під час воєнного стану. Зараз ми отримуємо багато звернень від підприємців, бізнес яких орієнтовано на ранковий час. Згідно наказу, вони мають право працювати лише з 9 години ранку. Під час нашої зустрічі підприємці висловили свої думки та пропозиції. За підсумками розмови прийнято рішення написати спільного листа до військової адміністрації з пропозицією змінити ранковий час з 9 на 7 ранку. Вважаю, що цей крок не вплине на безпеку одеситів, проте дасть можливість бізнесу працювати та розвивати економіку міста і країни.